Оригінальна філософська думка в Київській Русі. Слово про закон і благодать Іларіона. Розвиток шкільництва, наявність перекладної літератури візантійського походження, концентрація вчених людей, книжників як у релігійних осередках, монастирях, при єпископських кафедрах, так і при князівських дворах – все це створювало сприятливі умови для появи в Київській Русі оригінальних творів релігійно-філософського характеру. Уже за часів Ярослава Мудрого грамотність у містах стала відносно поширеним явищем. Збереглися легендарні оповіді про велику бібліотеку цього князя. Саме до того часу відноситься поява одного із перших давньоруських релігійно-філософських текстів. Ним стало слово про закон і благодать, авторство якого приписують Іларіону, що за часів Ярослава Мудрого з 1051 року був київським митрополитом. Його поставили за ініціативою князя собором руських єпископів без згоди Константинопольського патріарха. Це свідчило про намагання світської влади і руських церковних кіл унезалежнитися від Візантії. Написання слова відносять до 1037-1050 років. Авторство Іларіона не є остаточно доведеним, однак вважається достатньо імовірним. Про Іларіона знаємо дуже мало. Він фрагментарно згадується в повісті минулих літ під 1051 роком, де говориться про його поставлення митрополитом Русі, читаємо наступне. Коли боголюбивий князь Великий Ярослав уподобив село Берестове і церкву святих апостолів сущу тут, і попів многих надбав, то між них був пресвітер на ім'я Ларіон, муж благий і книжник, і пісник, і ходив він з Берестового на Дніпро, на пагорб, де нині старий монастир Печерський, і тут молитви діє. Отже, з цих слів стає зрозумілим, що Іларіон був наближеним до князя Ярослава. Служив у церкві в його заміській резиденції. Очевидно, це було не останньою причиною того, чому князь поставив Іларіона митрополитом. Цікаво, що літопис розглядає Іларіона як одного із предтеч чернецтва Печерського монастиря. Як довго Іларіон був митрополитом київським, ми не знаємо. Відомо, що 1055 року митрополичу кафедру уже зайняв грек Єфрем. Деякі дослідники вважають, що Іларіон мав відношення до давньоруського літописання. Йому приписують низку інших творів, зокрема молитву, сповідання віри, фрагмент повчання священникам, однак такі твердження є не більш, ніж гіпотези. Слово є твором, де на теоретичному, власне, філософському рівні відбувається осмислення однієї із найважливіших поворотних проблем для Київської Русі – вибору віри, який вилився в прийняття християнства. Цій проблемі велика увага приділена в повісті минулих літ та інших давньоруських пам'ятках. Спочатку в слові є прагнення утвердити думку про вищість християнства над іудаїзмом. Як відомо, іудаїзм претендував на статус офіційної релігії в давньоруській державі. Чимало євреїв проживало в грецьких містах Північного Причорномор'я. Не без їхнього впливу іудейська віра стала пануючою у Хазарському Каганаті, державі, що була суперником Київської Русі. Іудейські місіонери активно діяли на руських землях. Це засвідчує повість минулих літ, де говориться, ніби до князя Володимира приходили жиди хазарські, пропонуючи прийняти їхню віру. А в Києво-Печерському патерику є згадка про полеміку між євреями та печерськими черницями. Іларіон, полемізуючи з прихильниками іудаїзму, в традиційному для християн дусі говорить, що Бог через Мойсея дав іудеям закон. Але їм на зміну прийшли християни, нові люди, які отримали благодать від Ісуса Христа. Подібні думки зустрічаємо в посланні апостола Павла до римлян. Однак слово про закон і благодать не зводиться до антиіудейської полеміки. Іларіон, протиставляючи закон, тобто іудаїзм, благодаті, християнство, ніби проводить думку, мовляв, як іудеї, що першими прийняли Слово Боже, стоять нижче народів, котрі прийняли це Слово пізніше, так і зараз більш благодатними є ті народи, які раніше прийняли, не ті народи, які раніше прийняли в
вчення Ісуса Христа, а ті, які зробили це після них. Отже, християнське первородство Візантії щодо Київської Русі перетворюється із заслуг у ваду. Русь, навпаки, прийнявши християнство пізніше, стає носієм вищої благодаті, ніж Візантія. Звісно, це не говориться прямо. Така думка прихована в контексті слова. Проте для тогочасного книжника, який дуже уважно вчитувався в написане, часто намагаючись знайти в ньому потаємний смисл, контекст мав не менше значення, ніж сам текст. Наприклад, у слові звучить така думка: «Добре було благодаті між новими людьми посіяти. Не вливають, бо за словами Господніми вина нового вчення благодатного в міхи старі, застарілі в іудействі. А то міхи порвуться і вино проллється». На перший погляд видається, що мова йде лише про пріоритет над іудеями нових народів, які прийняли християнство. Але використання євангельської притчі, що нове вино треба вливати в нові міхи, надає цій ідеї дещо іншого звучання. Нові міхи – власне нові народи, які мають більшу цінність, ніж старі. Такий підхід автора слова виглядає дещо незвично. Адже середньовічне суспільство – це суспільство, в якому шанувалася традиція, старина. Нове ж сприймалося як щось негативне. Іларіон, навпаки, веде мову про позитивність нового. Сама ж історія осмислюється як розвиток, суть якого полягає в пізнанні Бога все більшою та більшістю кількістю народів. Спочатку Бог відкривається через Мойсея лише євреям. Пізніше через Ісуса Христа його пізнали нові люди, апостоли, що проповідували серед народів Римської імперії. Тепер же християнство прийшло в Київську Русь. У слові знаходимо наступні міркування. Всі краї і городи, і народи почитають і славлять кожен свого вчителя, того, хто навчив їх православній вірі. Таким апостолом-учителем для Київської Русі стає князь Володимир. Автор слова прагне утвердити думку, що апостольство князя Володимира не нижчої, а навіть вищої проби, ніж апостольство учнів Ісуса Христа. Він пише: «Не бачив єси Христа, не ходив єси з ним, а став учнем його. Інші, бачивши його, не увірували, ти ж, не бачивши, увірував. Ті, що віддали закон і пророків, розіп'яли його. Ти ж, ані закону, ані пророків не прочитавши, розп'ятому вклонився». Тому християнська віра князя Володимира – це щось унікальне. Іларіон порівнює Володимира з імператором Костянтином, під час правління якого християнство стало державною релігією Римської імперії. «З ним однакової слави і честі», – так говорить Іларіон. Паралель імператор Костянтин, князь Володимир, стала загальноприйнятою в давньоруській літературі і використовувалася книжниками тривалий час. Цю паралель навіть зустрічаємо в першій друкованій Біблії старослов'янською мовою, Біблії Острозькій, яка побачила світ 1580-1581 роках. Завдячуючи слову, князь Володимир перетворився в унікальну для християнства фігуру. З одного боку, він апостол, що влив християнство в нові міхи, поширив його серед нового народу, руського, тобто українського, по суті. Володимир навіть перевершив вірою інших апостолів. З іншого боку, він правитель, який утвердив християнство серед свого народу. Таким чином, постать цього князя ставилася вище всіх християнських подвижників. У слові широко використовуються біблійні образи, а питання часто трактується в алегоричному дусі. Така образність та алегоричність була притаманна пізніше українській культурі, в тому числі і філософії. Алегоричне трактування біблійних текстів використовував другий після Іларіона Русич на Київській митрополитчій кафедрі Климент Смолятич, якого вважають одним із найяскравіших представників давньоруської філософії. Слово стало важливою лектурою руських книжників. До нього часто зверталися. Чимало запозичень і слова простежується в Галицько-Волинському літописі. У певному сенсі слово можна вважати твором, який став далеким
великою предтечею української філософської традиції. Але в ньому бачимо звернення до проблем, котрі турбували наших предків, принаймні їхню еліту. У творі давалася оригінальна проукраїнська інтерпретація поставлених питань. Звертаючись до християнства, автор слова намагався його пристосувати до києво-руських реалій, творячи на християнській основі новий руський символічний світ. Для цього він звеличував князя Володимира, і, очевидно, не без впливу слова цей князь перетворився в символічну фігуру хрестителя Русі.